На Вознесенському кладовищі Глухова невідомі вдруге пошкодили поховання українських військовослужбовців. Помітили, що хтось розбив портрет 2 лютого, розповідає Наталія, дружина загиблого Юрія Мітіна, який в листопаді 22-го року загинув в Бахмуті. Жінка розповідає, що вперше наругу над могилами помітили 13 березня минулого року. Один портрет був розбитий, а поряд ось тут є могила Абрамчука Віталія, який теж загинув. В нього теж була розбита фотографія. Тут теж багато похоронено побратимів, які теж загинули, захищаючи нашу землю від цієї сволоти. Але вони загинули, а якась сволота ходить по землі, благодаря цим людям, які захищали і топче землю цю, яким треба, мабуть, повідривати руки за те, що вони роблять. Наталія говорить, що наруга над могилою Юрія – важкий удар для її родини. Особливо жінка переживає за дітей, які дуже люблять і пам'ятають батька. Дитина підбігла, табличка розбита на 3 частини. Отак видно, як її з гвіздків видирали звідти. Піднімала її тремтячими руками. І розумієте, я не можу передати тієї болі, коли дивишся дітям в очі, вони бачать таку несправедливість. Сергій – брат загиблого на війні Віталія Абрамчука. Могила захисника розташована неподалік і також пошкоджена невідомими. Він служив давно в погранцях. Він був прикордонником тут, у Глухові, а потім перевівся у місто Щастя перед війною. Прослужив десь 1,5 роки і почалась війна. Він там був і загинув 13 березня 2022 року. Був рік, ми поминали. Наталя подзвонила моїй сестрі і сказала, що на кладовищі фотографія розбита, вандалізм був. Ми зірвалися одразу, приїхали сюди і викликали поліцію. Писали, побачили, що розбите, і кажуть, що то міг бути вітер. Але вітер не міг залишити слідів. А вони були і видно свіжі. Но вітер не мог не оставити слідів, тому що були сліди і видно свіжі. Чоловік каже, звернув увагу, що вандали поплюжать лише могили військових і припускає, що їх дратують українські прапори, які майорять над похованням героїв. Гражданських ніхто не трогає. Цивільних ніхто не чіпає, може ще десь, але на даний момент чіпають тільки ці дві могили. Тільки дві могили. Рідні загиблих захисників звернулись до міської влади Глухова та місцевої поліції, щоб ті допомогли зберегти поховання героїв, говорить сестра загиблого Віталія Абрамчука Світлана. Щоб вони нам допомогли спіймати цих виродків, які знущаються над могилами наших героїв. Хочемо звернутися до поліції, щоб вона щось зробила, щоб їх також спіймати. Тому що ми всі восени плануємо поставити пам'ятники, і що ми приїдемо? Наступного дня ми приїдемо, і наших пам'ятників вже не буде. У поліції отримали повідомлення від родичів загиблих, повідомила інспекторка з комунікації Шостинського районного управління поліції Інна Фролова. Зараз цього факту проводиться перевірка. Дружина загиблого зверталася у минулому році, у березні, до відділу поліції. Тоді було відкрите кримінальне провадження, однак особи зловмисників встановити не вдалося за можливе. Цього разу провадження не відкривалось, а матеріали задокументованого правопорушення були передані до відділу превенції. Вже дільничними офіцерами поліції проводиться перевірка даного факту. Наразі правоохоронцями проводяться всі необхідні заходи для встановлення осіб винних. Однак пошук зловмисників ускладнюється відсутністю відеоспостереження на кладовищі та поряд та відсутністю належної охорони. Тому поліцейські закликають можливих свідків та всіх, хто володіє будь-якою інформацією, повідомити про це до відділу поліції номер 1 міста Глухів або ж на гарячу лінію 102. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.